В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кожен четвертий ВІЛ-позитивний українець не знає про свій статус, чому його потрібно знати і як це впливає на загальну і підситуацію, запитаємо в гостей. До нас завітали Алла Ходак, керівниця благодійної організації «100% життя Одеса», та Ганна Горбунова, медичний директор міського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом. Вітаю вас і вдячна, що ви тут. Давайте для початку пояснимо, то що таке ВІЛ, що про нього треба знати. На самом деле, если говорить о ВИЧ-инфекции, о СПИДе, есть два названия, которые очень часто употребляют в быту. Мы можем говорить о том, что ВИЧ – вирус иммунодефицита человека, и никогда мы не можем говорить о том, что человек болен ВИЧ. Если мы это говорим, то мы имеем в виду, что человек инфицирован вирусом иммунодефицита. Когда мы говорим о СПИДе, то это синдром приобретенного иммунодефицита. То есть человек уже живет с вирусом ВИЧ, и этот вирус уже начинает подавлять и нарушать работу иммунной системы. Поэтому две аббревиатуры абсолютно разные по смыслу и по нахождению в организме человека. Поэтому на протяжении уже многих лет мы знаем эту аббревиатуру страшную, которая звучит как аббревиатура СПИД, и мы ее исключили из употребления. Потому что люди, которые узнают о инфицированности вирусом ВИЧ, и первое, что они говорят, спрашивают, а спит ли это у меня, а сколько мне осталось жить. Поэтому, к сожалению, это сыграло злую шутку в отношении этого заболевания со стороны общественности. И мы имеем на данный момент ситуацию, когда с этим заболеванием можно жить. Это заболевание управляемое. Только нужно принять это и понять, осведомленность об этом заболевании влечет за собой качественную и здоровую жизнь данного человека и общества, в котором этот человек живет. От зараз конкретніше про якість життя з терапією поговоримо, але цікавить, як в людини виникає СНІД. Що відбувається? На самом деле, с момента попадания вируса в организм, мы знаем, что есть принципы профилактики и принципы передачи, как можно инфицироваться. Нужно начинать с этого. Есть несколько путей инфицирования. Мы знаем половой путь инфицирования, инъекционный путь через загрязненный инструментарий, инъекционный, и от матери к ребенку. Основные три. Половой путь на данный момент, к сожалению, уже на протяжении многих лет преобладает в нашем обществе инфицирование. И это влечет за собой выход вируса ВИЧ, ВИЧ-инфекции из рамок уязвимых групп и вошел в слои, благоприятные населению, потому что мы знаем, что половой путь, он может... Люди, ведущие активную половую жизнь, являются все группой риска на данный момент. Поэтому, к сожалению... Я забыла, что там по поводу вопроса. Так, чему, как в людей выникает СНИД? Это про что вы говорили? Я прошу прощения. В момент попадания вируса в организм человека запускается процесс размножения. Почему уже на протяжении многих лет знаем об этой проблеме, но еще не придумано то лекарство, которое вылечивало бы людей? У нас есть препараты, которые замедляют процесс размножения этого вируса в организме, но нет препарата, который бы уничтожал его полностью. Поэтому вирус начинает повреждать работу со временем, с годами, начинает повреждать работу иммунной системы. И тем самым, когда иммунная система уже недостаточно работает, защитные свойства организма нарушаются. И другие заболевания, другие инфекции, которые нас окружают, этот человек становится более восприимчив к этим заболеваниям. И если, опять же, не выявить ВИЧ-инфекцию такого человека вовремя, не назначить ему антиретровирусную терапию, то это, конечно же, в конечном итоге может привести к смерти. Поэтому тестирование, раннее тестирование влечет за собой качественную, долгую жизнь людей, живущих с ВИЧ. І ось, до речі, сьогодні, 1 грудня, у Всесвітній день боротьби зі СНІДом було таке тестування, дуже часто проводить саме ваша організація такі тести. Як це все пройшло, що відбувалося? Сьогодні проходило два заходи, дві акції. Одна відбувалася на Косовській 2, інша проходила біля міської поліклініки 29.
Якщо б у нас були тільки тести на ВІЛ, то менше людей погоджувалось би проходити тестування. Але нам дуже щастить, що ми акції ці не самі проводимо, з центром СНІДа. В них є дуже такі класні, модні, сучасні тести. Вони називаються мультитест, де за 15 хвилин людина може дізнатися не тільки про антитіла до вірусу ВІЛ, а ще до гепатиту Б, С і сифілісу. Тому, якщо ми кажемо про Косовську, ми не тільки тестували, а було дуже багато неурядових організацій, які допомагають різним цільовим групам. І людина могла не тільки дізнатися за 15 хвилин, що відбувається в організмі, а ще й дізнатися, де яку допомогу можна отримати, які послуги отримати безкоштовно. Як прохожі реагували? Чи хотіли вони? Чи цікаво було їм? Чи, можливо, побоювалися? Всі по-різному. Якщо ми беремо не тільки сьогоднішню акцію, а взагалі тестування, то сьогодні більше погоджуються тестуватися на ВІЛ молодь. Але ми молоді даємо оральні тести, там, де не треба приколювати палець, а можна лопаткою провести і дізнатися в ротовій полості, і дізнатися також за 15 хвилин про антитіла до ВІЛ. Спочатку проводимо інформаційне заняття, і після інформаційного заняття, коли молодь розуміє, що це воно таке, і що сьогодні основний шлях передачі – це статевий, то молодь бере. Але прохоже так по-різному. Якщо пробили тест, наприклад, на сахар чи тиск міряли, вони більше погоджувались. Але коли вони знають, що можна зробити тест і покажуть і антитіла до гепатиту Б, С, то вони більше погоджуються. Оце ще раз доказує, так, що як ця тема, наскільки вона з негативною конотацією на суспільстві. Наскільки інформативні ці тести? 99,9%. Тобто вони вже такі вдосконалені, так, сучасні? Вони так? Дуже якісні, правда? Так, на самом деле тести, і ми на протяжении многих лет, і ми сейчас очень рады, что мы ушли с исследования методом МИФА, когда раньше мы делали это долго играющий результат, его нужно было ждать в лучшем случае пару дней, в некоторых случаях доходило до 10-15 дней ожидания результата. Многие люди просто не приходили и не узнавали результат. Сейчас быстрым тестом за 15 минут человек может узнать свой статус, мы тут же его можем совместно с общественными организациями, с социальным работником охватить теми услугами, которые ему нужны, и поставить на диспансерный учет и начать работу в плане назначения антиретровирусной терапии. Это очень важно. И они достаточно чувствительные. Есть методика приема этих тестов. То есть это не один какой-то тест, это группа тестов, и каждый тест играет свою роль в определенном звене постановки этого диагноза. Как часто треба тестуватися? Ну, вот мы уже и говорили, что на протяжении многих лет, к сожалению, растут показатели, и мы выявляем и пилотируют такая группа риска, как люди, то есть половой путь передачи основной. И учитывая это, то, в принципе, если человек относится к группе риска, то это раз в год однозначно нужно тестироваться на ВИЧ. Если это люди, которые не относятся к группе риска, то это можно тестироваться с определенной периодичностью. Но сейчас мы можем себе задать вопрос, а являюсь ли я человеком с группой риска или не являюсь человеком с группой риска. Так как половой путь преобладает, все люди, которые ведут активную половую жизнь, являются группой риска. Поэтому каждый для себя должен понимать, насколько часто нужно тестироваться на ВИЧ. То есть если человек знает, что в этом году, в этом месяце или там последние полгода был незащищенный половой акт с неизвестным, с человеком с неизвестным ВИЧ-статусом, то наверняка он является и группой риска для тестирования на ВИЧ. Ой, дуже свідомим ще треба бути найперше. Так, якщо це нововиявлений випадок на ВІЛ, то яка дорожня карта такого пацієнта, то про що ви згадали, так, що ми можемо охопити одразу цілою командою і по різним напрямкам допомогти розібратись, а що це за позитивний ВІЛ-статус? Цього року 1 грудня проходить під гаслом «Лідерство спільнотам».
І вже Всесвіт зрозумів, що тільки центр СНІДа не зможе зупинити епідемію ВІЛ, а тільки об'єднавши зусилля. Тому я спочатку нашої зустрічі сказала, що ми нічого не робимо без спеціалістів центру СНІДу. Вони тестують, якщо у людини виявлені антитіла, то завжди є наш фахівець, соціальний працівник, який не тільки проконсультує, а візьме за руку, відведе його до центру СНІДа і буде з ним рядом стільки, скільки це запотрібно. Сьогодні завдяки донорській допомозі в нас є можливість здавати і сертифікати, і продуктові набори, і робити дороговартісне обстеження в разі потреби, як КТ, МРТ. Тому людина, яка виявлена з антитілами вірусу ВІЛ, ціла команда фахівців, як центру СНІДу, так і соціальні працівники, роблять все можливе і неможливе, щоб підтримати людину і замотивувати приймати антиретровірусну терапію. Наша задача не тестування ради тестування. Наше завдання, щоб всі люди, яких ми виявили, приймали антиретровірусну терапію, тому що через півроку при правильному прийомі терапії вірус повністю заблокований, людина ніяк не страждає від вірусу ВІЛ, імунітет продовжує постійно розвиватися та встановлюватись, і навіть якщо людина буде вступати в статеві контакти, не використовуючи презерватив, дуже маленька вероїтність інфікувати іншу людину. Тому у нас завдання не тільки тестувати, а зробити все для того, щоб людина могла прожити все життя, і наскільки якісно це і щасливо буде залежати далі від людини. Можна я додам? Так, будь ласка. До цього Алла правильно сказала. Діло в тому, що у нас в місті Одесі, як ні в одному практично місті України, нету такого, як у нас создан при департаменті, по способствованию департаменту охорони здоров'я нашого, підписан приказ, создана мультидисциплінарна команда, в яку входить со стороны лечебного учреждения города Одессы представитель общественной организации и представитель нашего центра. И когда на месте в лечебном учреждении города Одессы, где бы это ни было, выявляется такой человек, мы тут же срабатываем. Эта команда уже наработала свой опыт очень много лет. И спасибо департаменту здравоохранения, спасибо городской власти, которая поддерживает в этом направлении нас. Мы сумели создать такие команды, и у нас практически 94% людей, выявленных в лечебных учреждениях города, доводятся до нашего центра. Это большие цифры. И практически 99% из доведенных к нам начинают антиретровирусную терапию. Це показателі унікальні. Яку психологічну підтримку надають нововиявленим пацієнтам? Это очень важно, потому что человеку принять диагноз очень сложно в начале, особенно учитывая стигму и дискриминацию по отношению к этому заболеванию. У нас в центре имеется медицинский психолог, благодаря социальным работникам, которые консультируют равный равному. Очень важно, потому что всегда можно привести себя в пример того, что вот я есть, я существую. У нас вся необходимая помощь, которая необходима, она есть. Мы видим по пациенту, насколько он потребуя, скажем так, необходима ему та или иная. Потому что иногда людей нужно оставить на какое-то время для принятия этого. С этой ситуации, потому что они все индивидуальны. Есть различные люди из определенной группы, и поэтому для каждого свой путь, и мы однозначно индивидуально с каждым пациентом работаем, благодаря социальным работникам, которые сопровождают этого человека в начале, так уж вообще очень плотно. Опять же, если этот человек хочет этого. Можна я трошки додам? У нас в організації, ну це багато організацій, в яких працює допомога психологічна. У нас є два психологи, і вони надають не тільки індивідуальну допомогу, але є окремо жіночі групи, там де збираються жінки і можуть поділитися та отримати підтримку з різних питань. Це для ВІЛ-інфікованих. Є групи для підлітків,
є групи для дівчат, там, де їх вчать не тільки сексуальній освіті, а ще як обрати професію, як треба казати ні, з різних питань. Також надаються і телефони консультування, тому що є люди, які знаходяться у лікарні чи знаходяться в важкому стані вдома і не можуть приїхати, але допомога надається як і очна, так і онлайн. По статистиці, Одещина, на жаль, лідирує по ВІЛ-інфікованим, і смертність від СНІДу теж найвища саме на Одещині. Які дані по Одесі є, розкажіть. На самом деле Одеса является первым городом в Украине, который столкнулся с ВИЧ-инфекцией и впоследствии с эпидемией ВИЧ-инфекции. На данный момент статистика такая. По городу Одессе у нас, если мы говорим по городу Одессе, то это примерно у нас 11 тысяч на диспансерном учете и около 7,5 тысяч принимают антиретровирусную терапию. То есть мы некоторых людей может это пугать, что большое количество, но какие-то. Есть нюанс в этой постановке на диспансерный учет. Если человек сдал на ВИЧ-инфекцию, но не обратился к нам в центр, мы его не можем привлечь к назначению антиретровирусной терапии. Поэтому, когда я говорила об этих цифрах, которые 95-95, это после того, как были созданы эти мультидисциплинарные команды, когда этот человек не потерялся и пришел. А те цифры, которые мы сейчас имеем по неактивной диспансерной группе, большой, это люди, которые когда-либо где-то засветились, еще из прошлых годов, и мы их потеряли. Да, бывает такое, что они приходят, но, к сожалению, иногда они приходят, когда уже есть развитие какого-то заболевания, способствующего происходящего на фоне инфицирования ВИЧ. Что касается смертности. Опять же, мы начинали с того, что нужно тестироваться на ВИЧ. Самое важное, ранняя диагностика ВИЧ-инфекции не будет приводить к таким тяжелым заболеваниям, которые могут послужить смерти. К счастью, на данный момент смертность не такая уж и высокая, но она, ее могло бы не быть. Учитывая, зная многое уже об этом заболевании и имея те рычаги управления, которые они сейчас у нас есть. И антиретровирусная терапия, и тесты, и качественное оказание медицинской помощи, и обознанность кадров наших. У нас специалисты уже хорошие, которые уже в этой теме очень много лет. То насколько высока смертность? На данный час немножко повысила смертность. Но мы не забываем о том, что есть такие ситуации, которые у нас в Украине сложились, начиная с 2019 года. Это COVID, когда появился. Немножко мы отвели глаза от ВИЧ-инфекции, направили на другой. И плюс война, которая началась в 2022 году, в феврале месяце. Полномасштабная война, так? Так, так. И это все играет не в нашу пользу. И люди забывают. И для них не приоритет тестироваться на ВИЧ. Им нужно найти жилье, им нужно найти еду, работу. И уже когда совсем плохо попадают в лечебное учреждение города, тогда мы видим вот эти тяжелые случаи. Потому что человеку не до своего здоровья в этот момент. И мы это начинаем наблюдать. Не буду говорить статистику, не хочу. Я надеюсь, что в скором случае их станет совсем мало, и мы будем опять говорить о том, что это индивидуальные случаи, и опять это связано с тем, что люди не вовремя тестируются. На яку лікувальну терапію можуть розраховувати пацієнти? Які державні програми зараз працюють? Сьогодні все лікування антиретровірусної терапії є безкоштовне. Перебоїв з ліками немає, і терапія призначається індивідуально. Після того, як пацієнт, клієнт звертається до центру СНІДа, проводять ряд обстежень, і індивідуально по стану здоров'я і засипливості організму лікарі призначають антиретровірусну терапію. Але саме важливе, що вона зараз достатньо якісна і що вона безкоштовна. Вона є пожиттєвою. Так. І як вона змінює життя? Ви от казали, що блокує вірус вже десь після півроку прийняття терапії, угу. Так, приймання лікувальних медикаментів.
Що потім відбувається? Тобто вірус заблокований і далі дозування зменшується або збільшується? Як ні, є дозування, яке призначається, і воно не змінюється. Це індивідуальне дозування, так? Лікарі назначають по своїй схемі, і все дуже індивідуально. Я маю на увазі схеми лікування. Препарати приймаються раз на декілька місяців. Людина приїжджає, безкоштовно робить обстеження, і ті, хто правильно приймає терапію, вони можуть на одній схемі прожити 10, 20, 30 років і нічого не змінювати. Що відбувається з імунітетом? Так як вірус не грузить імунну систему, імунітет потрошки-потрошки самовостанавлюється. Ми робимо все можливе з лікарями і з психологами нашими і центром СНІДу для того, щоб людина прийняла свій ВІЛ-статус, тому що є які люди, які терапію приймають, але в них дуже високий рівень самостигматизації. Вони починають ізолюватися, бояться займатися спортом, чи строїти стосунки, чи дружити з іншими людьми. Тому ми зі свого боку робимо, лікарі призначають терапію, працюють з медичних питань з тілом, а ми намагаємось працювати, щоб людина розуміла, що це хронічне захворювання і що з ним можна прожити, повторюся, все життя, наскільки щасливо, залежить тільки від людини. Тобто людина з ВІЛ і народжує, і так, має друзів, і веде, і займається спортом, життя, і путешествує, подорожує, і в рейси ходить, і нічим не відрізняється від іншої людини. Так, то якщо не приймати терапію, то які починаються процеси в організмі? Если не принимать терапию, то, конечно же, мы знаем, что мы говорим о том, что Одесса один из первых городов, кто с высоким показателем заболеваемости ВИЧ-инфекции. Мы не забываем о том, что есть высокие показатели и других заболеваний в Одессе, в Одесской области, такие как туберкулез, вирусные гепатиты. Это напрямую связано с именно людьми с ВИЧ-инфекцией. Потому что если человеку не вовремя выявить, вирус прогрессирует, повреждает иммунную систему, присоединяются тяжелые заболевания, такие как туберкулез в первую очередь, и это может повлечь за собой смерть, конечно, человека. Поэтому нарушение работы иммунной системы очень актуально. Иногда бывает, что бывает поздняя диагностика с тяжелыми нарушениями, и даже при назначении антиретровирусной терапии мы восстанавливаем качество жизни человека, но есть нюансы в его здоровье, которые остаются на всю жизнь. То есть повреждена и есть точка невозврата. И есть какие-то инвалидизирующие состояния, которые будут сопровождать этого человека. Поэтому раннее выявление, недоведение до, скажем так, СПИД-индикаторных заболеваний ведут. В темі про ВІЛ є ще таке поняття, як доконтактна профілактика, саме ПРЕП. Вона називається. А кому потрібна ця терапія? До недавнього часу у нас эту именно доконтактную профилактику, у нас были группы риска, которым мы только могли назначать, предлагать. Это мужчины, имеющие секс с мужчинами, определенная группа женщин с секс-бизнесом. Но с недавнего времени у нас есть возможность, опять же, абсолютно бесплатно. Эта терапия бесплатна для любого человека, который может обратиться к нам, изъявить желание, сказать нам, почему ему она нужна, эта профилактика. Часто эта профилактика может быть нужна, вот Алла сказала, первые полгода человек, начиная принимать антиретровирусную терапию, только через полгода у него снизится вирусная нагрузка до того уровня, когда он не будет опасен для окружающих. Если у него муж или жена не инфицированы, то этим людям мы можем предложить такую же доконтактную профилактику, чтобы не было инфицирования. Я хочу ще поговорити трошки про міфи, тому що дуже багато в цій темі міфів. Давайте розвіємо деякі з них. Я знайомий з людиною, у якої багато років тому виявили ВІЛ, він досі живий без антиретровірусної терапії. Як насправді?
Все дуже індивідуально, все залежить від фізіологічних особливостей та тих хвороб, які знаходяться в людині. У нас є, наприклад, одна жінка, яка не приймала терапію 7 років. Знаєте, вона народила, так, її чоловік був не вілоінфікований, але на 8-й рік вона його інфікувала. І є люди, які через 3-4 роки попадають в дуже важкий стан. Тому я пропоную кожної людині не дивитись на когось, це дуже-дуже особливо. Якщо ми візьмемо тих людей, які інфікувалися в 96-му році, це було трошки довше по рокам. Ну, так як, наприклад, і онкологія, зараз вона більш агресивна. Так, і я не знаю, ви погоджуєтеся чи ні, але те, що ми бачимо в своїй практиці, що люди, які недавно інфікувались, швидше, ніж 96-х років, починаються якісь проблеми зі здоров'ям. Тому так, є такі люди, вірус, але... став агресивніше. А ми знаємо чому. Тому що до 90-ті роки не було так багато препаратів антиретровірусної терапії. Ми ж маємо ще проблему. Якщо тут ще категорія пацієнтів, які приймають РТ. Пацієнти повинні приймати дуже качественно, без пропусків цю терапію. Це дуже важливо, тому що якщо пацієнт нарушає прием, то принимают, то не принимают. Мы знаем, что свойственно как вирусу, так и бактериям мутировать, видоизменяться. И впоследствии может появиться еще одна проблема, а она не может, она уже появляется, когда люди могут инфицироваться впервые уже мутированными штаммами вируса ВИЧ. Поэтому тут такая ситуация на самом деле индивидуально каждому. Мы тоже видим, что есть люди 10-15 лет живут без антиретровирусной терапии. Это еще зависит от того, есть ли какие-то побочные. Изначально состояние организма. Знаете, некоторые люди болеют чаще, у них по генетике так. А у некоторых более крепкое состояние здоровья на момент инфицирования. Иногда бывает, что сопутствующие заболевания. Человек абсолютно здоровый, который инфицируется ВИЧ, возможно, этот период будет длиннее. А если этот человек, не дай бог, с сахарным диабетом или еще чем-то, то прогрессирование ВИЧ-инфекции произойдет быстрее. Еще один миф. Фармацевтичные компании придумали ВИЛ, чтобы наживаться на нас. Да, это, мы тоже это слышали. Да. К сожалению, нет. К сожалению, мы имеем вирус ВИЧ выделен, он доказан. Такие два параллельно ученых выявили еще в 80-х годах этот вирус, получили Нобелевскую премию за это. Мы его видим, мы его определяем. В мире существует два типа вируса ВИЧ. К сожалению, нет. И те препараты, которые у нас сейчас есть, они достаточно качественные. Они с меньшим количеством побочных реакций, эффектов на прием, потому что мы знаем, когда только появлялись другие препараты. И, к счастью, те препараты, которые показали себя со стороны побочных реакций достаточно плохо, Украина их сейчас не закупает, в Украине их нету, мы от них отказались, и у нас есть возможность получать, выдавать пациентам достаточно качественные препараты. Є такі, я вибачаюсь, є такі люди, вони називаються спід-дисиденти. Що це за люди, які на протязі багатьох років доказують, що ВІЛ не існує, одна із причин, що це фармакомпанія, політика, це великі кошти, інша, що людина не помирає від СНІДу, а помирає від туберкульозу чи якісь інших захворювань. Але ми працюємо вже більше 20 років, і ми бачимо, що відбувається з людиною, яка не приймає терапію, і що відбувається з людиною, яка приймає терапію. Тому це дуже просто на практиці побачити, щоб розвіяти ці міфи. Дякую. Про медикаменти є окремий міф. Ліки проти ВІЛ-інфекції – це отрута, їх не варто приймати через велику кількість побічних явищ. Ви вже відповіли, що так. Зараз є якісні препарати, які перевірені, в них менше побічних ефектів. Які там основні побічні ефекти? Тут така ситуація. Але, опять же, вже говорила о том, що ми абсолютно індивідуально підбираємо кожну схему під пацієнта. І прежде чим назначити арт-терапію, ми відносительно, якщо пацієнт відносительно здоров, жалоб ніяких немає, ми підбираємо по сопутствуючим. Якщо у пацієнта є якісь сопутствуючі, то це буде одна схема, щоб не
нарушить работу этой да, это же да, так, так, так. На самом деле достаточно хорошо переносится, и у меня есть с чем сравнить, потому что я пришла работать в центр СПИДа Славмединститута 2008 год, когда были еще те схемы, и сейчас те, что есть. Люди хорошо переносят. У нас уже практически нету тех препаратов, которые вызывали тяжелые аллергические реакции, там гепатотоксические реакции. И опять же, зависит от того, насколько рано мы назначим эту терапию пациенту. Если он тяжелый, то, возможно, и препараты будут тяжело входить в работу у этого пациента. Если он стабильный, хорошо себя чувствует, то и переносимость будет очень хорошая. І ще наостанок міф. Я прекрасно виглядаю, у мене нічого не болить, і тому у мене не може бути ВІЛ. На жаль, деякийсь процент людей, коли дізнаються про антитіла вірусу ВІЛ в організмі, вони ссилаються на міфи, які були раніше. Якщо в мене ВІЛ, я поріжу руку, вона не буде заживати. А так людина дізналася, починає займатися спортом, правильно питатися, пити якісь вітаміни, щось, і думає... Та ні, це якась помилка произошла. І так, думаю, правда, дуже багато людей. Знаходять, що це фармакомпанія, політика, кошти. Але тут все залежить від того, коли людина дізналася про ВІЛ, хто є рядом і хто може розвіяти ці міфи. Якщо рядом опинився фахівець центру СНІДа чи фахівець соціальний працівник, який може правдоподобну інформацію розповісти, що пошагово буде відбуватися, і що це нічого не означає, як ти себе почуваєш, і які ти навантаження робиш в тренажерному залі, але розкажуть процес, тоді людина більше буде задумуватись і скоріше прийде до антиретровірусної терапії. Якщо людина прячеться в ракушку, на жаль, ми таких людей потім в більшій частині знаходимо, коли вони попадають в якісь клінічні лікарні в місті Одеси, і там всі фахівці борються за рятування цієї людини. Наостанок, куди в Одесі можна звернутися, аби протестуватися на ВІЛ? Сейчас у нас в Одесі абсолютно во всіх лечебних учреждениях міста є тести. Тести всі безплатні. Чоловік може обратитися в любое лечебне учреждение міста, може обратитися до своєму сімейному врачу, може обратитися к нам в центр. Может обратиться в общественные организации, где могут ему помочь в этом направлении, потому что бывают ситуации, когда человек не решается обратиться в ему легче обратиться в социальную службу, чем в лечебное учреждение. Здається, что так анонимно и більш безпечно. Так, так. Так. И на самом деле есть возможность где угодно сейчас в городе Одессе в лечебных учреждениях протестироваться, только должно быть желание прийти к этому и протестироваться на ВИЧ. На самом деле. Дуже дякую за розмову і дякую, що завітали. Алла Ходак та Ганна Горбунова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.